Вже тривалий час жителі Миколаївської області, які мешкають поблизу мисливських угідь, скаржаться у місцеві та обласні органи влади на свавілля звіроловів та власників товариств. Люди звертаються у всі можливі інстанції та кожного разу отримують пусті обіцянки або відписки. Пригода, що трапилась в Новоодеському районі, демонструє, що проблема з мисливськими угіддями на Миколаївщині нікуди не ділась, а тільки збільшилась, як сніжний ком. Новопетрівка Новоодеського району – мальовниче село на березі Південного Бугу. Унікальність місцевої природи – плавні, де росте латаття, що занесена в Червону книгу України. Та окрім природних надбань, село славиться постійними конфліктами з клієнтами спортивно-мисливського товариства «Буг», які вештаються околицями та власне населеним пунктом із зарядженою зброєю. Дмитро Фасій, військовослужбовець Збройних сил України, все життя живе у Новопетрівці. Город чоловіка знаходиться поблизу тих самих славнозвісних плавнів. Дмитро порсився на городі, коли поблизу почув постріл. Через півгодини на ділянку військовослужбовця вийшов чоловік з рушницею, а попід городом ще троє його товаришів-мисливців. Я, звісно, почав виходити к ним навстречу і говорити, ну, хто ви такі, чому тут ходите, взагалі з ружами охотитесь. Вот. Вони почали одразу говорити, хто ти такий. Я, звісно, їм представився, назвав фамілію, сказав, що я тут живу. Ну, вони почали ігнорувати на все це і обзиватися, там, ну, говорити всяку нецензурну брянь і лізти ко мені драться. Естественно, я вышел, вот, начал потом звонить своим друзьям, знакомым, как бы родственникам, чтобы прийти разобраться, потому что люди, четверо человек, я один, они с оружием, угрожая оружием мне, начали здесь кидаться на меня. Почали сходитись люди, викликати наряд поліції. Мисливці, зустрівши опір, увімкнули задню та потроху відходили подалі і від людей, і від житлових будинків. Та Дмитро не мав бажання відпускати хоробрих, в лапках, звіроловів. Когда говорю, я один, вы здесь как бы герои начинаете. А говорю, сейчас, когда начинаю звонить, ну как бы своих звать, вот, вы, говорю, начинаете разворачиваться, уходить. Я говорю, тем более у вас на поясе висел у них фазан или что-то завернутое, ну или курица, или петух, я не знаю, застреленное. Я говорю, вы здесь охотитесь, ну хотя здесь нету как бы охоты, запрещено охотиться и вообще ходить с ружьями расчехленными, тем более снаряженными выстрелом там ко всему остальному. Передбачаючи скандал, горе-мисливці поспішили до мисливського господарства, аби начебто там розбиратися. Та людей, які вже на той час вчергово викликали наряд поліції, ця ідея не задовольнила. Де трапилась пригода, там ми будемо розбиратися. Горе-мисливці продовжили свій відхід до мисливського господарства. Жителі почали переслідування. Один чоловік, вони как бы начали к ним подходити, вони говорять, не трожте нас, у нас заряджене оружие. Ми говоримо, так розрядіть оружие, ви ж, ну, как бы, з людьми, ми ж без оружия вийшли, просто так вийшли, без нічого. Вони говорять, ні, не будемо розряджати. Ну, два, звісно, чоловіка з них розрядили оружие, вот, переламали їх, двоє відмовились. Вот. Я к одному підхожу, говорю, розряджай ружье, типа, ну, і стой, жди здесь міліцію. Он начал наставлять на меня оружие, вот, и говорить, я не буду разряжать, типа, не подходи. Я же к нему подхожу, говорю, ты что, говорю, нормально или нет? Говорю, разряжай ружье. Он приподнял потом надо мной оружие и делает выстрел. Я ему говорю, ты что, меня, говорю, хочешь ружьем тут напугать или что? Он все равно отходит назад, наставляет мне ружье в грудь и начинает досылать патрон в патроник. Следующий говорит, не подходи, бо буду стрелять. Сыну над головой делали контрольный выстрел. Это уже предупреждается человек. Он же не преступник, а в своем огороде их задержал, допустим. Так что тут могло, чтобы мы не пришли, могли застрелить по пьяни. Тогда я подобрал гильзу, вот это. Это выстрелил охотник, который над головой стрелял. Он гильзу с ружья. Вилетіла вона, впала на землю, я її підібрав, положив це на фанову торбочку, щоб доказати, що лично із цього оружия стріляла, або з другого. Горе-стрілець і ще один мисливець втекли, кинувши своїх товаришів чекати поліцію разом з місцевими. Та пізніше один повернувся з єгером мисливського господарства. От потім на це місце під'їхав їхній єгер, почав там розказувати, там, що вони там йшли на охоту. Куда, говорю, на охоту? Що в нас в огороді? Охотничі угоддя? Или там утку стріляють? На утку. Яка утка? Куди тут огороди? Де тут плавня? Де тут що? Він потім почав пугати, що якщо хочете, то я там скажу, вас пов'яжуть і увезуть, що вас ніхто не знайде. Типу. Ну, так як то розхлябано, то все. А по міліції що говорив? І за міліцією говорив, що я там зараз позвоню, зараз все приїдуть і все. И вас не будет. Ну, хлопцы сказали, что мы не боимся ни милиции, мы в таких сложных ситуациях были, что нам
міліції бояться нічого. Ми не преступники. Поліція приїхала тільки за 3 години, коли вже всі розійшлися. Правоохоронці покрутилися та й поїхали собі. Пообіцяли скласти протокол за статтями «Умисне вбивство» та «Погроза вбивства». Та, як виявилося пізніше, ніхто жодного протоколу не склав. Люди написали заяву на співробітників за їх недбалість у такому важливому питанні. Тут же, що, допустимо, роботав син, да, в огороді, там бігають вон маленькі діти. Вона там в кустах що-то може там задвігатися, він подумав, що там яка-то живність. І зробити вистріл необдуманий. Якщо він над головою стріляв, що чоловік стоїть переді, а це взагалі безпреділ, він мог вистрілити, дитя застрелити, або лібо кого, хто б там був. Аби дізнатися думку іншої сторони з приводу ситуації, наша знімальна група телефоном домовилась про зустріч з єгерем. Та біля його будинку нас чекав несподіваний сюрприз. Не тільки сам єгер, а й один з учасників конфлікту та ще якийсь чоловік вирішили поділитися власним баченням ситуації. І скільки у вас людей було? Четверо. Четверо? Четверо. А хто саме? Можете розказати? Хто звідки? З Одеси. Всі люди з Одеси були. Один з Миколаєва, а то з Одеси. Десіти. І я. Приїхали до єгеря, все офіційно, виписалися, взяли документи, все легально, все в нас було правильно, все виписались. Приїхали, оставили машину в охотничому хазяйстві і пішком передвигалися в сторону Себіно вдоль плавні. Проходили, з нами була одна собачка. Ні, дві собаки було з нами. І коли проходили через їхній город рядом, собака забігла на город. Начався конфлікт з Дімою. Що це таке, що це за безпреділ, чого ви тут з ружами? Ну, на що я відповів, кажу. Ружьо в мене зареєстровано, документи виписані, все. В чому претензія? Собака забігла на город, ви не маєте права тут ходити. Слово за слово, з цього буцімто і розпочалась словесна перепалка, на яку збіглися місцеві. Мисливці намагалися перенести обговорення до мисливського господарства, та люди вирішили чекати поліцію на місці. Зав'язалася бійка. В драці мені зламали ружьо. Після цього я вже психанув, забрав ружьо, ушов, позвонив єгерю. Уже непосредственно вже приїхав єгер і кажу, мені зламали ружьо. До остальних хлопців видерли ружя, забрали патрони, все, ви задержані. Ну, вже стали там. Оце і весь цей інцидент. Визвав охотник наш. Я приїхав туди, почав розбиратися, почав з ними спілкуватися, з фасіями. І я почав у них питати, на якому основанні ви їх почали задержувати. Чого ви не подзвонили зразу єгерю? Я приїхав би і все, ми б розібралися б нормально. Не було б ні драки, нічого. Єгер показав журнал реєстрації, що все було легально. Мисливці інструктаж пройшли. Дозвільні карти виписані. Люди виписали острелочну карточку, повиписували. У мене по журналі вони повністю пройдені, повністю техніка безпеки, все є у мене. Люди йшли до лодки, сісти в лодку і поїхати на качку. Поохотиться. Ну, у них не вийшло. Ми йдемо к лодкам, от тут, типу, охотиться нельзя, ми на річці на утку. Ми говоримо, хорошо, покажіть, де ваші лодки стоять. Естественно, тут лодок їхніх ніяких немає, це всі знають. От. Ну, це просто как бы, неудачна була у них відговорка. От. Ну, вони потім почали переводити розмову, єгерь теж ну, как бы, не знає, що сказати. Щоб дізнатися про стан розслідування і чи розслідується справа взагалі, ми поїхали до Новоодеського райвідділу поліції. Слідчий, який веде справу, категорично відмовився давати будь-які коментарі. І навіть прохання керівництва не допомогло вмовити поліцейського. Довелося керівнику райвідділу розповідати нам деякі подробиці за свого підлеглого. По даному факту возбуджено уголовне діло по статті 129 частини 1 Уголовного кодексу України. Це погроза вбивством. В настоящее время установлены лица, которые производили выстрелы. Проводится дальнейшее расследование, итог которого будет уже определен судом. То есть материалы будут в любом случае направлены в суд. Суд уже даст квалификацию данного преступления. Подібні конфлікти виникають з 2012 року, після перезакріплення мисливських угідь. Саме в той час більше 1000 гектарів лісових угідь навколо села Новопетрівка стали власністю товариства з обмеженою відповідальністю «Спортивно-мисливське господарство «Бух». Та головна проблема в тому, що ніхто не знає, де конкретно знаходяться ці землі. Межі цього господарства ми до цих пір не знаємо. Ми робили запити відповідні в управління лісового господарства, але реальні межі господарства ми не знаємо. Тобто, яким чином
проводяться полювання, де вони повинні проводитись, не місцеві жителі, не ми як громадськість, не районні депутати, обласні ради. Інформації такої не маємо. Наші угіддя є побережжя СМГ, по побережжя Буга. О. Тобто не в лісі, а... Ліс теж наший, на нашій охотугодії. Да. Скільки загалом площа угіддя? Ну, я вам не скажу, чесно. Не можу відповідати на даний момент цього. Це приблизно. Ну, не скажу, не знаю я. В єгеря карти закріплених за ним територій також не виявилося. Аби дізнатися про межі мисливських угідь господарства Буг, ми звернулися до Миколаївського обласного управління лісового та мисливського господарства. Головний спеціаліст повідомив, що до 2011 року ця галузь була монополізованою. Після прийняття відповідного закону у 2012 році кожна господарська структура, тобто юридична особа, мала змогу подати документи на отримання землі під мисливські угіддя з відповідними правами та обов'язками. Управління подало документи на Миколаївську обласну раду, яка вже і затверджувала за мисливськими господарствами земельні ділянки. За словами Геннадія Бойка, на даний час на Миколаївщині зареєстровано більше 45 користувачів мисливських угідь. Що ж до спортивно-мисливського господарства Буг, загалом в період з 2012 по 2016 роки установа отримала понад 21 тисячу гектарів землі у Миколаївському, Вітовському та Новоодеському районах. А на останній сесії обласної ради ще 8 тисяч гектарів так званих земель запасу приєдналися до мисливського господарства. Ми замкнули сейчас одному пользователю территорию, где они спокойно могут развивать, выпускать в природу животных. И тот бух, который там 100 метров дистанции, естественно, и фазан через него летает, и кабан плавает. То есть эта территория теперь принадлежит одному пользователю, который спокойно на ней может работать и наращивать свои показатели. Тільки тепер постає інше запитання, як взагалі могли виділити мисливському господарству землі, що, по-перше, є унікальними заповідними територіями, а по-друге, знаходяться поблизу населеного пункту – села Новопетрівка. Адже згідно із законом України про мисливське господарство та полювання, на відстані менше, аніж 200 метрів від житлових будівель чи кордонів населеного пункту, полювати заборонено. І хто ж тепер понесе відповідальність за таку халатність при роздачі земель? Невже чиїсь особисті інтереси важливіші за закон та людське життя?